На факультеті цивільної та господарської юстиції Одеської юракадемії з нового навчального року вводиться нова дисципліна – спортивне право. Більш предметне вивчення українського та міжнародного законодавства в галузі захисту прав спортсменів стане доступним для студентів магістратури. З юридичними тонкощами часто доводиться стикатися професійним футболістам. Особливо на початку кар'єри гравцю необхідна допомога грамотного юриста, який спеціалізується на правових питаннях саме у сфері спорту. Футбольная профессия – это уже работа игрока, соответственно, есть обязанности игрока и клуба перед каждым из них. И для того, чтобы быть защищенным, такая юридическая профессия, как юрист по спорту и в совокупности футбола, она, как на мое мнение, должна быть и в области футбольного права. Підтримують появу професіоналів вузької спеціалізації і молоді спортсмени. Свій перший професійний контракт з футбольним клубом гравці укладають у 18 років. На думку футболіста Микити Титаєвського, дуже важливо, щоб на самому початку кар'єрного шляху у спортсмена не виникало жодних труднощів як із працівниками клубу, так і з керівництвом. Якщо брати минулий рік, нинішній рік, от якщо брати уровень чемпіонату, то сейчас помощь специалистов спортивного права очень актуальна, потому что многие молодые украинские футболисты, неопытные, смотрят сначала на зарплату, грубо говоря, а потом уже дочитывают контракт, а может и не дочитывают. И помощь специалистов спортивного права актуальна, потому что мы не знаем подводных камней этих договоров, контрактов. Свій агент у футболіста з'являється не відразу, тому фахівців з правових питань особливо потребують молоді гравці. Адже тривалість контракту може становити до декількох років, а прописані в ньому умови не завжди на перший погляд зрозумілі неосвіченому в правових питаннях спортсмену. Футболісти підтримують нововведення при підготовці фахівців у сфері юриспруденції і дуже сподіваються на підтримку майбутніх випускників Одеської юракадемії. Я вважаю, що нам потрібні спеціалісти в області спортивного права, тому що на даний момент молодые футболисты юридически не квалифицированы, и нам нужен человек, который будет защищать наши права и будет правильно составлять наши обязанности с клубом, составление контракта. Очень круто, что на базе факультета гражданской хозяйственной юстиции создана новая дисциплина «Спортивное право». Это очень поможет нам в будущем при подписании контракта. Нам будет легче работать с клубом. Будем чувствовать себя увереннее при подписании контрактов и вообще в дальнейшем при переходе в другой клуб. Ну, я считаю, что это нужно, это нам поможет. На думку баскетболіста Одеського «Динамо» та екс-гравця «Біпа» Ярослава Скрипця, спеціалісти у сфері спортивного права просто необхідні українським професійним гравцям. Зараз агентів при підписанні контрактів виділяють клуби, а вивчати кожен пункт угоди молодим спортсменам без допомоги спеціалістів дуже важко. Безусловно, потрібні. И были нужны, и сейчас нужны, потому что так таковых людей, которые отвечают за спортивное право, ну, я не встречал, что, которые сугубо занимаются спортивным правом, которые могут отстоять твои права и так далее. Это, как правило, рядовые юристы, адвокаты, и они потом уже изучают твое дело глубже. Очень хорошо, что сейчас на факультете ГХЮ, в юридической академии детской, появляется такой предмет, как спортивное право. Теперь каждый нуждающийся и каждый желающий спортсмен сможет обратиться к специалистам за помощью. Я считаю, это очень круто. Спортивне право студенти Національного університету Одеської юридичної академії вивчатимуть на першому та другому курсах магістратури. Допомоги фахівців у вказаній сфері сьогодні гостро потребують спортсмени, які займаються не лише командними видами спорту, а й індивідуальними. Нагадаємо, що наразі триває вступна кампанія, та у всіх абітурієнтів, які вступають на перший курс або магістратуру, є змога навчатися у провідному університеті країни та стати високопрофесійними та затребуваними професіоналами.